Ленточок сигнальних, що мають того родити. Немає нічого. Серед дороги. Можете урочу часа труб подивитися, що там робить? Як дощ паде, там взагалі там не можна. Все грузить на самій дорозі. Цю форму чи ті штани, коли вона приходить в школу. А ви в листі вказували, що десь швидка не доїхала і був летальний випадок. Так, швидка не доїхала по цьому участку, де дорога обласного значення. Швидка не доїхала туди, до того місця, і дитина померла. Ця жіночка просить вас під'їхати достатньо недалеко, подивитися. Коли це було? Це було, коли був, як по душах померла дитина. Осінню, 2017 року, осінню померла дитина. А ну скажіть ще раз спочатку, коли це сталося? 40 днів? Ні, то не за то. Осінню 2017 року, я не знаю якого місяця, це було по дорозі обласного значення, Івано-Франківськ, там річки. Померла дитина, бо швидка не змогла доїхати вчасно до тої дитини. І дитина загинула просто. Тому погана дорога. Але там хлопці побивки через поганий міст. Так, через те, що немає у нас недавно, зараз 40 днів пройшло після смерті дитини, як дитина впала. То нічого, але вона ходила в цю школу. Впала з моста, бо не було поруча. І так само є такі мости за селом, дуже багато мостів є, де теж лісовози порозбивали.